Розкішний, пишний, трохи соромливий, проте завжди веселий Георгін. Собковський Сергій! Оксамитова, чаруюча спокою і красою Віола. А Хременка Альона. Зворушливо красивий, скромний, надійний, невеличкий чорнобривець. Зубенка Олександр. Ніжна-ніжна, тремтлива, чаруюча незабудка. Шершень Вероніка. Чарівлива, дещо таємнича, проте зухвала Лілея. Красікова Олена. Блакитно-окий, безвідповідальний, скромний Гіацинт. Май борода Артем. Тетяна Іванівна, декоратор, флорист, яка в різних життєвих ситуаціях могла створити чудові композиції.